Це пані Тетяна, жінка, двічі переселенка. У 2015 році покидала рідний Донецьк, у 2022-му – Київ. Та в першу чергу вона любляча мама та дружина захисника. Чоловік пані Тетяни боронить рідну землю на сході держави. Після початку повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ та став військовослужбовцем 68-ї гірсько-штурмової бригади. Він говорив, що він приєднається, йому важливо, щоб ми були в безпеці, і тому ми там на десь 23 лютого ми виїхали з Києва, так, просто відпочити в Кам'янець-Подільський і типу перебути якийсь час, подивитися, що далі буде. І потім 24-го ми поїхали далі за кордон до моєї сестри, а чоловік залишався в Києві, і власне через те, що в нього не було якогось досвіду, його тоді не взяли в військкомат. І власне я виїжджала за кордон з наміром в будь-якому разі повертатися в Україну, і ми почали задумуватися про це в травні, вирішили, що це буде Ужгород. У нас, коли піднімалися ці питання, я навіть наразу не думала про те, щоб відмовляти його, тому що це його рішення, я його рішення поважаю і поважала. І, ну, власне, доросла людина, він доросла людина, він попіклувався про мене, про дитину, про нашу. Сьогодні Тетяна разом з сином проживають в Ужгороді та чекають тата вдома з перемогою. Жінка зізнається, бути дружиною військовослужбовця важко, але вона поважає його вибір та всіляко підбадьорює коханого. У нас був і до того доволі міцний зв'язок. Ми такі в нашому житті, ми партнери, ми підтримували і до повномасштабного вторгнення одне одного, і в якихось починаннях. Це важко підтримувати це на відстані, але ми стараємося, да, ми помічаємо, наскільки в різних реальностях ми живемо. Тобто його реальність, вона зараз така сурова, воєнна, і де подекуди немає місця зайвим якимось емоціям, і треба мати холодну, тверезу голову, а в мене тут тихо, спокійно, і я можу дозволити собі бути емоційною, бути живою, теплою. Нас дуже, дуже це загартовує, і для нас це зайвий спосіб, зайвий привід комунікувати одне з одним, розмовляти. Ми дуже багато проговорюємо між нами. Каже, з початку російського вторгнення відносини родини стали ще міцнішими. Жінка зізнається, що інколи буває лячно, проте своїм чоловіком пишається. Всіляко його підбадьорює та вірить, що він зовсім скоро повернеться додому. Найскладніше – це, мабуть, невідомість. Тобто ми не можемо будувати якихось далеких спільних планів, тому що ми постійно розуміємо, що це може не статися. Найрадісніші моменти – це коли він може вирватися і приїхати у відпустку, і ми проводимо зазвичай відпустки разом з дитиною, ми кудись їздимо, проводимо максимально якісно наш час разом, і це дуже сумно завжди роз'їжджатися. Тому, мабуть, для мене це такий досвід очікування, досвід невідомості, і я не можу сказати, що він для мене легкий. Кожна телефонна розмова, кожна зустріч та обійми з коханим стали для Тетяни особливими. Жінка каже, щоразу, як є можливість, зізнається чоловікові в коханні, та вкотре переконується, що обрала гідного чоловіка та батька для свого сина. Він придумує різні проекти, які вони втілюють під час відпустки з дитиною. У них є там свої якісь двіжухи, але зрозуміло, дитина вона хоче фізичної присутності. Пані Тетяна розповідає, що її родина бачить майбутнє лише в Україні, тому кожен з них робить все можливе, аби це життя було у вільній державі. Чоловік на фронті, а вона в тилу. Разом з сином волонтерять, збирають кошти та закуповують все необхідне для батальйону, де служить чоловік.
Волонтерська активна діяльність, тобто з всіх своїх проєктів, майстер-класів я відраховую обов'язково якусь частину прибутку на або на підтримку підрозділу чоловіка, на його збори, або на збори своїх знайомих, друзів, підтримую їх. Це теж дуже дозволяє триматися, тому що хочеться донатити більше, хочеться допомогти більше, тому все отут в руках і не хочеться їх опускати, тому що якщо я не буду цього робити, в мене не буде, що їм дати. Іншу героїню нашого відеоматеріалу теж звати Тетяна. Стосунки з чоловіком вона розпочала ще під час повномасштабного вторгнення, коли той проходив реабілітацію після поранення в рідному місці. Під час його реабілітації в минулому році, це було в травні, здається, в кінці травня, я побачила пару раз його в місті і згадала, що хотіла той портрет, і написала йому, що чи він зміг би мене намалювати. Він погодився, і ми зустрілись, він намалював мого сина. Ми трошки поспілкувалися, і все. В принципі, на цьому все закінчилось. Але потім, через тиждень, він написав мені, і ми з ним ще раз зустрілись і почали спілкуватись. І досить близько, досить швидко ці відносини переросли в щось більше. І ми почали зустрічатись. Михайло, саме так звати коханого пані Тетяни. Жінка каже, що було важко відпускати його знову на фронт, але довелося. Та, на жаль, війна забрала чоловіка. Його реабілітація закінчилась на початку літа, і він знову відправився на фронт. Важко було відпускати? Я вже знала наперед. Тобто, я питала його, чи є якісь можливості, можливо, тому що він був уже досить стомлений. До цього рік він був, в принципі, на той рік це були найгарячіші точки. І він мав поранення, і навіть одного разу куля застряла в нього в шоломі біля візка. Тетяна згадує, найскладнішими були ті дні, коли не було зв'язку. Важко переносила розлуку, але трималася заради нього та самої себе. Найскладніше були ті дні, коли він залишався без телефону, відправлявся в окопи, так би мовити. Я не знаю, як там це все. Ти переживаєш, тому що, як і, на жаль, сталося найгірше, що може статись в цій ситуації. Але, в принципі, ми не були вже юними і досить дорослими, тому ми досить добре знаходили спільну мову і вчились швидко підтримувати один одного, як цього потребували ми. Жінки, що чекають своїх чоловіків з війни, тримаються разом. Організовують зустрічі, спілкуються та допомагають одна одній завжди залишатися на позитиві. Головне, кажуть дружини захисників, це підтримка коханих людей. Адже це тепле почуття надає сил, надихає та дає наснагу боротися.